когось ми зараз дістанемо. Так. Дивіться, обладнання герпетолога, крючок спеціальний, якими змія підважується. Якщо це йде, наприклад, змія отруйна або небезпечна, для того, щоб її зловити, фіксується, ну, це в нас просто спокійно, ми для вас таку спокійно, получається, фіксується її голова крючком, і тоді, коли воно зафіксовано одною рукою, іншою рукою просто фіксуємо голову, щоб вона, якби, получається, не кусалася, ось, і тоді вже, ну, якби, беремо. Нині через службовий вхід розпочинається перша мандрівка у Рівненському зоопарку з позалаштунків закладу з нагоди Всесвітнього тижня зоокіпера, що триватиме в період з 19 до 23 липня. Що ще цікавого можна було побачити на першій екскурсії, розповідає завідувач науково-просвітницького відділу Мирослава Патій. Наші гості змогли відвідати інсектарій, також погодувати тваринок кормовими комахами. Змогли побачити дуже багато цікавого, позбутися арахнофобії, це боязнь павучків, подивитися на різних плазунів, рептилій, погодувати різних риб, також подивитися, як живуть дрібні ігрункові, тобто різні примати, познайомитися і взагалі із внутрішньою роботою працівників екзотаріуму, це саме герпетологи. Зоокіпер – це працівник зоопарку, який доглядає за тваринами. І на перший погляд, здавалося б, це дуже легка робота. Але насправді про те, що входить у обов'язки цього працівника, відвідувачі зоопарку навіть не здогадуються. Працівники зоопарку не лише доглядають, прибирають вольєри і піклуються про тварин. Вони займаються дуже багатьма діями. Це може бути і тренінг тварин, збагачення середовища, взагалі різні такі маніпуляції, які дозволяють з твариною взаємодіяти як найкращим чином для її здоров'я, для її найкращого самопочуття, навчитися з нею дружити. Для того, щоб, якщо, не дай Бог, стається щось негативне, працівник міг з твариною домовитися, щоб вона перейшла в інший вольєр. Наприклад, якщо є певні якісь маніпуляції ветеринарного плану, тварина повинна довіряти тому, хто про неї дбає. Потримати у руках змію, погладити таргана, погратися з черепахою та погодувати рептилій. І це далеко не все, що можна зробити лише цього тижня у зоопарку. Вирішили все-таки відвідати цю екскурсію. Дуже цікаво побачити звороту цю роботу. Більше починаєш цінувати працівників, які тут працюють. От. І надихаєшся. Ну, у мене дитина дуже любить змій, там, всяких пауков і всю таку живність, як би мене попросила. Вот. Ну, очень интересно, стоит сходить посмотреть. Зоопарк для всех обывателей – это просто, ну, открыл, пришел, смотришь, двери сидят. А как двери зверей кормят, какие, ну, сколько надо денег, как минимум, чтобы их прокормить, потому что звери экзотические, это все сейчас очень дорого. Вот. Ну, так интересно, то есть, как бы, не первый, не каждый день такое увидишь. Наймолодша учасниця екскурсії Аміна прийшла з татом. Дуже задоволена, адже любить тварин, а вдома тримає хом'яка та котика. Я сьогодні побачила таранки, змій і рептилій. Мені це було класно, я хочу попасти ще на екскурсії. У кожного учасника, як правило, своя ціль екскурсії, але беззаперечним є той факт, що більш детальне знайомство із закуліссям зоопарку допомагає краще дізнаватися про тварин та про роботу зоокіпера зсередини. Зараз перебуваємо на екскурсії в Рівненському зоопарку зсередини. Ну, екскурсія чудова, зоопарк також гарний. Ну і всім раджу заходити в наш зоопарк. Що, як ви думаєте, отакі екскурсії дають? Побачити саме із середини, так? Да, із середини. Ну, можливо, хтось зацікавиться, захоче в зоопарк піти працювати. Або, як моя дружина, перестане павуків боятися. За словами Мирослави Патій, загалом програма до тижня зоокіпера планується досить насиченою, що передбачає доволі нетрадиційні та оригінальні мандрівки різними відділами зоопарку. Учасники зможуть дослідити стереотипну поведінку тварин, побувати на майстер-класі по зоокулінарії та, найголовніше, відчути себе справжнім зоокіпером. Світлана Якимець, В'ячеслав Мельник, випуск новин.